Доброго дня! Я Каміла Горват. Я етнічна ромка. Я проживаю на Закарпатті, в місті Ужгород. Мене дуже турбує питання гендерної рівності, яка, на мою думку, не дотримується в ромській громаді. Давайте спитаємо у людей з різних поколінь, чи все-таки існує гендерна рівність в ромській громаді. Поїхали! Гендерна рівність для ромів – це, правильно сказати, це історичне, що завжди були на рівні мужчини. Тобто вони завжди главенствували. Женщини завжди займалися хазяйством і займалися особливо по воспитанню дітей. Що хочу сказати, що на сьогоднішній день гендерне равенство, хоча оно уже изменяется благодаря интеграции, потому что очень многим молодежи не хотят жить по старой привычке, что жили как ихние деды и прадеды. Сейчас все-таки современный мир, и стараемся, особенно молодежь, чтобы жили в современной жизни. И поэтому раньше действительно у нас существовала гендерная неравность. Мужчины всегда главенствовали. На урочистих заходах ми поводилися дуже чемно. Ми мусили знати, як поводитися, все, і це було так все життя. Якщо ми пішли десь гуляти, свадьба чи щось інше, перший танець був чоловіка мого зі мною. Далі ми розходилися, дівчата собі, хлопці собі. Тому що у нас так, у ромській громаді так є, що жінки собі розмовляють, хлопці собі розмовляють, і ми не повинні того чути. Ми не повинні того чути, і отак от було. Якщо хтось прийшов, хотів зі мною потанцювати, якийсь молодий чоловік, чи там старший чоловік, не мало різниці, тому що ми всі родня були. Тоді пішли до мого чоловіка і попросили, можна з твоєю жінкою потанцювати? Спершу запиталися чоловіка. Чоловік давав згоду. Тоді йшли, пригласили мене танцювати. І отак от і було. І це проходило дуже красиво, дуже порядочно, чемно. К щастю, гендерна рівність між чоловіком і жінкою помінялася на краще, як прийшло нове покоління. Молоді сім'ї, у них все по-другому. Они сегодня могут сидеть за столом, вместе гулять на свадьбе, общаться могут и женщины, и мужчины могут. И даже мужчина может, чтобы женщина сидела за столом, и он может погулять с ребенком. На мою думку, взагалі, якщо порівнювати гендерну рівність України та Європи, то Україна ще далека від цього. А взагалі говорити про гендерну рівність в національних меншинах, то я поки що промовчу про це. А порівнюючи ситуацію якби гендерної рівності ромської молоді та старе покоління, то ромська молодь вже далеко не дотримується тих традицій, які були давно. Доброго дня! Хотіла б вас спитати, чи все-таки існує гендерна рівність у ромській громаді? Якщо говорити про гендерну рівність, то можу сказати лише таке, що наші традиції або наша культура, вони якраз говорять про те, що більше все ж таки права і можливості дали чоловіка. Але якщо дивлячись в минуле, то ми можемо сказати, що дуже сильно зберігалися ці традиції. І жінка в ромській родині мала все ж таки менше можливості або менше прав. На сьогоднішній день я впевненістю можу сказати, що ситуація міняється. І останні лише 10-20 років тому, як почалися ці зміни, ми бачимо, що появилися ромські неурядові організації, жіночі.
жінки почали працювати в школах, брати активну участь в грантах, де основна функція все ж таки була віддана жінкам, ромським жінкам. І це чудово, і це чудово. І я переконаний, що сьогоднішнє покоління нам дає все ж таки можливість розуміти те, що прийшло нове покоління. Нові жінки, дівчата, які сьогодні вчаться в університетах, які працюють на інших посадах. Я вірю, що вже не за горами той час, коли ромські жінки будуть викладачами, будуть медиками, будуть якраз тими адвокатами, які будуть представляти ромські інтереси, будуть тими жінками, які дівчата, яким будуть надана все ж таки велика можливість. Якраз вони будуть представляти ромські інтереси і будуть будувати вже громадянське суспільство. Отож, я впевнена в тому, що погляди гендерної рівності в ромській громаді різні. Ми бачимо, що ситуація змінюється на користь дівчат. Гендерна рівність в ромській громаді має та мусить дотримуватись. Якщо ми, дівчата, не будемо байдужі до цього, то ситуація зміниться на краще. Отож, об'єднаємось. Рівні права понад усе. Ачен Девлега.